Сьогодні рік, як у Криму був заарештований заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Російські слідчі закидають йому організацію та участь у масових заворушеннях. 26 лютого 2014-го біля кримського парламенту зібрався багатотисячний мітинг прихильників територіальної цілісності України. Їм протистояли активісти партії «Руське єдинство». Тоді двоє мітингувальників загинуло, 79 постраждало. Ахтему Чийгозу загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Я можу сказати, що це абсолютно таке ж сфабриковане справа, як і інші справи політичного характеру, тобто ті справи, де є прямий інтерес російської влади, воздействовать на центр прийняття рішень можна тільки путем воздействия на російську владу. Изнутри российская власть не приемлет никаких возражений, политическое поле полностью зачищено, поэтому единственной точкой приложения этого воздействия является внешний политический контур. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рафат Чубаров повідомив, що в обмін на зняття звинувачень Ахтему Чийгозу запропонували підтримати окупаційну владу, але він відмовився. Йому було чітко сказано про те, що в нього є всі шанси стати, як вважали окупанти, одним з керівників кримсько-татарського народу за повною підтримкою окупаційної влади, тобто за повною підтримкою Росії, якщо він змінить курс Меджлісу, і якщо він доб'ється того, що Меджліс прийме рішення щодо схвалення дій Росії в Криму.